МТАК презентує тактичні демісезонні кросівки, які поєднують в собі якісні високотехнологічні матеріали і стильний дизайн. Ідеально підходять для трекінгу, бігу, активного відпочинку та повсякденного використання. Пошиті в ЄС за всіма європейськими стандартами якості. Верх черевика виготовлений із високоякісної замші в поєднанні з вставками із кордура, надміцної тканини, стійкої до стирання та високих навантажень. Прорезинені носок та п'ята надійно захищають ноги від ударів і роблять черевики більш довговічними. Двокомпонентна лита підошва складається із двох видів поліуретану, що надає взуттю амортизуючі властивості та пом'якшує ударні навантаження. Різносторонній малюнок протектора зберігає хороше щеплення з поверхнею при бігу чи ходьбі. Вологозахисна мембрана Waterproof захищає від води та забезпечує ідеальний мікроклімат всередині кросівка. Зручна подовжена шнурівка дозволяє ідеально закріпити взуття на нозі. Анатомічна устілка надає м'якості всій внутрішній конструкції кросівка. Язичок із замшевим лейблом захищає від перетирання шнурками і гарантує комфорт при згинанні. Модель спеціально розроблена для військовослужбовців, спортсменів і тих, хто веде активний спосіб життя. Оціни всі переваги витривалих трекінгових кросівок від МТАК.